Hello, this is Alex. Отже, привіт усім, Сашко передає з неймовірного місця. Я вже на Гаваях. Тобто такі от зміни в житті, залядки на Гаваях. І це перша картинка, яку я реально можу продемонструвати. Кораблик, я на велосипеді. І Гаваї навколо. Зовсім інша атмосфера, зовсім інша енергія, енергетика. Тож поїхали подивимося, як ці Гаваї виглядають. Behind me is amazing volcano, and this is Hawaii. Це Hawaii, друзі. Можливо, ви помітили, як енергетика цього відео змінилася. Взагалі дуже багато змінилося в моєму житті. Алятку я проміняв на Гаваї, цьому дуже радий. На жаль, тут ненадовго, тому передаю вам величезний сонячний привіт. So, this is Hawaii, and I'm sending you best wishes from Hilo. Yeah! Така от лавочка на березі. Ой, я зараз покажу з іншого боку. Можна сидіти дивитися на вулкани. Тут Hilo на Гаваях. So this is the place where you can see those nice amazing volcanoes. There's two of them here. One is Mauna Loa around 4,100 meters and another is Mauna Kea 4,200 meters. But Mauna Loa is active volcano. От я так розумію, що місцева адміністрація. So this is the federal building, United дерево і парк. Тут знайшов певне каміння. Для місцевих воно означає дуже важливі речі. Сюди колись їх привіз якийсь вождь. От, і дуже важливе духовне місце. And spiritual. So some very spiritual. One chief of, I believe so, other tribe brought those stones once here in Hilo. Ну, знаєте, якщо ви, наприклад, там вчитель-методист там, чи лікар-методист, то для вас тут є Спеціальна церква для методистів. Їду далі, і що я бачу, це школа. Хільська школа. Чи як правильно сказати? Школа для хільців. Чи для хілих. Для хілих. Ці хільчани, хілівці, хіліївці. А ось якась церква. Церква одразу до школи. Або до школи одразу до церкви. А ось статуя Камехамеха. Це статуя local king Камехамеха. Отак от виглядає місцевий князьок. Ну, мабуть, великий був воїн, вождь, бо весь у золоті. The statue is covered with gold, so probably it was a great man. Hawaii порт Nawiliwili. Порт Nawiliwili на Гаваях виглядає ось так. Цікава зміна контрасту взагалі. Порівняно з Аляскою це виглядає просто, скажімо, по-іншому, тому що Аляска то інший рай. So this looks very different as you see. And here is another part of this port. А ось порт з іншого боку. Зовсім інша картинка. Порт називається Nawiliwili. Я від'їхав трошки від нього і отак от виглядає природа позаду мене. So this is Nawiliwili. An amazing nature. So once again, this is how the island Kauai looks like. На острові Kauai. Так, вон гори. Все зелено, everything is greenish. Ось на гелікоптері літає, there's a helicopter ride. Ну а що тішить найбільше на Гаваях, то це цей чувачок. Реально, хайвей, те, що називають там головна траса, вона то... Я не думаю, що вона ніби була б така доріжка для велосипедистів. А тут вона є на Гаваях, і це дуже-дуже тішить. Отже, привіт ще раз усім. Гаваї, острів Мауї, містечко Kauai. So this is Hawaii, island Maui, and city or town with a name Kahului. It's located in between those two volcanoes. One is there and another is right here, as you see, and this is the city behind it. Якщо добре подивитися, то це от не горизонт, це вулкан, який йде нагору. So this is volcano that rises up in here. So you can see the sun, ви бачите там сонце, а подивіться сюди. And take a look right here, another volcano, інший вулкан. А над ним хмари.
And there is the clouds above that one. What an interesting view. Цікаво взагалі таке спостерігати. Це Hawaii. This is Hawaii. Отже, як ви бачите, Гаваї – це справжній рай для кайтсерферів та серферів. So as you see, Hawaii is a real paradise for surfers and kite surfers, for surfers of different kind. О, така от прикрість долі. Я на Гаваях в столиці Гонолулу, але вийти не можу. So this is Honolulu, I cannot get off, but at least I'm here, not far away. Behind me, that's the very historical place. This is the Pearl Harbor actually, just right there. То, як ви бачите, позаду мене Pearl Harbor. Дуже всім відоме історичне місце, і це Гонолулу. Як би там не було, дякую долі і хоч і за цей маленький час. And this time Honolulu in the night. А це вже нічний Honolulu. І видно Pearl Harbor. So Pearl Harbor is behind me. Хто не бачив Honolulu, так хочу на Nawiliwili подивлюсь. Despite the fact that I couldn't get up in Honolulu, I could get up here in Nawiliwili. Проїхавши десь кілометрів 10 від Nawiliwili, я опинився в Waialua. Так виглядає їхній пляж, дивіться які хвилі. This is Waialua, approximately 10 kilometers from Nawiliwili. 30 minutes on a bicycle. Well, on my bicycle. Приблизно 30 хвилин на такому крутить треба. От. Ну, круто виглядає, немає ніде нікого. Рай? От зараз приїхав до містечка Капа. Кажуть, що Капа це та сама Капа, як італійський бренд. Чи який він там бренд. So this is Kappa in about 15 kilometers from the port. I saw some nice place on the way, and this is the way how the Pacific Ocean looks like. А так виглядає тут Тихий океан. Hawaii. Я на велосипеді тут по машинам навколо. So this is my bicycle. And Hawaii. So thank you for watching, and just want to share with you this amazing place. Look at the color of the water. Подивіться, яка водичка, якого кольору і от, не знаю. Життя прекрасне. Have a good one. Bye-bye. Thanks for watching. Дякую, що подивилися. Щастя, здоров'я, успіхів і подорожуйте більше.